Медичні зміни вже на порозі, а ті, хто проти них, зранку на порозі міської ради. Виступають проти скорочення кількості лікарень. Така оптимізація ліжок у представників фронту змін оптимізму не викликає. Учасників протесту хвилює, аби під виглядом реформи люди не втратили останню можливість доступних медичних послуг. В итоге обычные простые люди будут что? Страдать, потому что им нужно садиться на транспорт, ехать, искать. Я уже не говорю о пенсионерах, у которых вообще нет средств. Но мы знаем все, как мы живем, как живут наши пенсионеры. Керівник обласного осередку фронту змін Андрій Павелко вже під час сесії міськради виступив зі зверненням, в якому закликав депутатів не скорочувати лікарні та прислухатись до вимог городян. Звісно, ми всі розуміємо, що треба реформувати, але треба реформувати завжди в кращу сторону, а не путем сокращення або експериментів для того, щоб не зекономити 1,5 мільйона гривень. І говорити про те, що це дає економію, ну, це кощунство, тому що на сьогоднішній день у людей має бути доступна можливість отримання медичних услуг. И на сегодняшний день самое главное, чтобы не допустить в дальнейшем под этим видом ни в коем случае приватизации и перепрофилирования этих медучреждений. До речі, пікетувальники запевнили, якщо їх не почують, до стін міської ради вони навідуються ще не раз. Анастасія Батюхова, Віталій Склянчук. Деталі.